Директор ПСП «Добробут», що в селі Тинівка Жашківського району, депутат Жашківської районної ради Василь Олександрович Присяжнюк щиро вітає працівників свого підприємства, жителів села та усього Жашківського району із головним національним святом – Днем Незалежності України. 24 серпня 1991 року навіки увійшов в історію молодої держави золотою сторінкою її біографії, вивавши нову епоху в житті нашого народу. Цей день є результатом тисячолітньої боротьби українців за право мати свою державу. Ця боротьба триває й донині. Сьогодні перед Україною та її громадянами постають великі випробування. Вони покажуть могутність та силу нашого народу. Народу, який сам одягає та годує армію, який віддає свій прекрасний цвіт для оборони цілісності нашої держави. Тому зараз найбільше хочеться побажати спокою та миру на нашій землі, достатку і злагоди кожній українській родині, єдності нам усім та козацького запалу. Я вірю, український народ і його патріотичний дух незламні. Разом ми – величезна сила, завдяки якій Україна зуміє стати по-справжньому незалежною державою. Зі святом вас, дорогі співвітчизники!